ефірі столичні новини, у студії Лілія Гулей. Добрий вечір. Окружний адмінсуд Києва визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Судді визнали протиправними рішення, наслідком яких стала націоналізація фінустанови. Бо, на їхню думку, відповідачі у справі не довели неплатоспроможність банку. Про це заявив на брифінгу суддя-спікер окружного адмінсуду Києва Богдан Санін. Приватбанк наразі найбільша фінустанова України, тож які наслідки рішення суду матиме для простих українців і як це позначиться на курсі долара, думками фахівців поцікавилися журналісти СТН. Щойно з'явилось повідомлення про рішення суду. На сайті Національного банку опублікували інформацію про подання апеляції. Регулятор нагадав, що нестача в капіталі Приватбанку була виявлена за результатами стрес-тестування і підтверджена інспекційною перевіркою та визнана незалежною міжнародною аудиторською компанією. Оскільки колишні акціонери банку не виконали взяті на себе зобов'язання з фінансового оздоровлення банку, про що особисто запевняло у своєму письмовому зверненні, Національний банк визнав Приватбанк неплатоспроможним та звернувся до уряду з пропозицією набути права власності на акції банку. Експерти зазначають, рішення суду практично напередодні другого туру президентських виборів не випадкове. Безумовно, що Національний банк України буде робити все для того, щоб протестувати це рішення, оскаржити його в судовому порядку, це абсолютно зрозуміло. Але це в даному випадку такий достатньо вагомий дзвіночок перед виборами. Тому що ми пам'ятаємо, що по всім заявам, які були, це рішення воно мало вийти вже після виборів. Я вважаю, що боятися нічого не потрібно, психозу ніякого не має бути. Це достатньо довга справа повернення такої банківської структури, це перш за все. По-друге, я впевнений в тому, що якщо так станеться і Приватбанк буде повернути пану Коломойську та його партнерам, вони будуть абсолютно не зацікавлені в тому, щоб знищити цю структуру. Вони будуть навпаки зацікавлені в тому, щоб її розвивати. Менш оптимістично сприйняв ситуацію з Приватом експерт Борис Кушнірук. Коломойському не так банк потрібен, як він захоче отримати, щоб йому ще заплатили, крім тих коштів, які він вивів. Чому ми ще заплатили, там він каже, про 2 мільярди? Зрозуміло, що це буде тоді платитися буде всіма українськими громадянами. А ще одним наслідком буде те, що це буде вважатися таким неймовірним ляпасом на адресу МВФ, тому що саме МВФ був серед тих, хто категорично наполягав на необхідності виведення банку з ринку, враховуючи нагрозу фактично банківській системі. Тому що те, що Коломойський кредитує власний бізнес, це не було секретним протягом 2 десятиліть. Тому за таких умов МВФ точно припиниться, якщо таке рішення буде ухвалено таки на користь Коломойського. МВФ, я думаю, що не дуже довго не мати бажання мати будь-які справ з Україною. Ну і відповідно не тільки МВФ, тоді це Європейський світовий банк і Сполучені Штати, і Євросоюз. І тоді свято демократії з курсом по 100. Експерти просять громадян не штурмувати банкомати, адже такі дії можуть стати нищівними для банківської системи України. І доведеться ще раз докапіталізовувати Приват, аби утримати фінустанову на плаву. Сказати, що це не вплине ніяким чином, я не можу. Тому що насправді це дестабілізація ринку валюти в цілому. Але все ж таки я впевнений в тому, що, ну так як я вже казав, що це достатньо довгий процес повернення банківської структури, я впевнений в тому, що після там буквально там 2-3 днів якихось певних коливань курс знову-таки стабілізується і все буде добре. Поки експерти і громадяни з хвилюванням слідкують за зміною цифр в обмінних пунктах, які традиційно реагують на такі події першими. Ольга Киселевич, Євгеній Геранін, телеканал «Київ». І вже відомо, що на рішення окружного адмінсуду Києва відреагував президент. Як саме, дізнаєтеся у нашому найближчому випуску новин вже о 19-й. І Міністерство фінансів готується до подання апеляційної скарги на рішення окружного адмінсуду. Саме у ці хвилини у Національному банку України починається брифінг з приводу цієї ситуації. Можемо бачити наживо. На ньому присутні представники НБУ, Міністерства фінансів, Фонду гарантування вкладів фізичних осіб та представники Приватбанку. Можемо бачити наживо. Сьогодні ми для вас озвучимо спільну заяву Міністерства фінансів, Національного банку та Приватбанку з огляду на чималу кількість запитів, які ми отримували з цього приводу від засобів масової інформації.
У прес-брифінгу беруть участь Катерина Рожкова, перший заступник Національного банку України, Юрій Галетій, заступник міністра фінансів України, Петр Крумханзул, голова правління Приватбанку, Олексій Дідьковський, співкеруючий партнер Астерс, та Віктор Григорчук, начальник управління предназійно-позивної роботи Національного банку України. Спільну заяву Міністерства фінансів, Національного банку та Приватбанку зачитує Катерина Рожкова. Прошу. Всім доброго дня. Сьогодні Приватбанк є найбільшою та найприбутковішою фінансовою установою нашої країни. Клієнтами Приватбанку є 22 мільйони українців. Банк працює прозоро та стабільно і повністю виконує свої зобов'язання перед клієнтами. Лише 2 роки тому держава була змушена рятувати банк задля забезпечення фінансової стабільності всієї країни. Цей порятунок коштував платникам податків більше ніж 155 мільярдів гривень. Націоналізація Приватбанку була вимушеним кроком та відбулася відповідно до чинного законодавства. Вона була підтримана Радою національної безпеки і оборони та урядом нашої країни. Єдиною альтернативою націоналізації Приватбанку була його ліквідація, що для нас було неприйнятним і неможливим з огляду на вагомість банку, фінансовій системі України та загрози, які б створила ліквідація банку для фінансової стабільності. Повернення банку колишнім власникам через скасування націоналізації неможливе. Банк було визнано неплатоспроможним внаслідок надзвичайно масштабних шахрайських схем на суму трохи більше 5,5 мільярдів доларів США. Повернення цих коштів державі та притягнення винних до відповідальності є зобов'язанням банку та однією з умов меморандуму про співпрацю між Україною та Міжнародним валютним фондом. На сьогоднішній день єдиним акціонером Приватбанку є народ України. Ми сповнені рішучості захищати інтереси акціонерів банку за будь-яких умов, спираючись на наші повноваження, українське та міжнародне законодавство, а також за підтримки міжнародної спільноти та громадського суспільства України. Дякую. Передаю слово заступнику міністра фінансів України. Міністерство фінансів як орган управління корпоративними правами держави в статутному капіталі Приватбанку не погоджується з рішенням Окружного адміністративного суду міста Києва, яким було встановлено процедуру виведення неплатоспроможного Приватбанку з ринку за участі держави такою, що порушує норми чинного законодавства. Капітал Приватбанку мав негативне від'ємне значення, і держава стала гарантом виконання усіх зобов'язань перед клієнтами банку та збереження коштів громадян. Прийнявши вимушене рішення про націоналізацію та рекапіталізацію Приватбанку, держава вклала в цей банк 155 мільярдів 300 мільйонів гривень. Це був складний, але необхідний крок для забезпечення фінансової стабільності та макроекономічної стабільності України. За останні 2 роки в банку впроваджено стандарти корпоративного управління, що відповідають найкращим міжнародним практикам. Вдосконалення модель управління ризиками. Продовжують впроваджуватись інноваційні технологічні рішення, а позитивні фінансові результати Приватбанку говорять самі за себе. Рівень покриття зобов'язань високоліквідними активами дозволяє банку забезпечувати стабільний фінансовий стан, високу платіжну дисципліну, своєчасне виконання вимог перед клієнтами. І зараз наше завдання – захистити інтереси держави, народу України, внесок кожного українця. Функціонування банку як державного банку є запорукою його стабільної надійної діяльності, продовження функціонування банку з дотриманням динамічних показників діяльності. Дякую. Ми готові відповісти на ваші запитання. Як звичайно, рухаємося за годинниковою стрілкою. Прошу називати себе та видання. Отже, це був брифінг, який відбувається у ці хвилини в Національному банку України. Він щойно розпочався, тож більше подробиць будемо мати вже до випуску о 19-й годині. Поки ж продовжуємо. Отже, знову такі різні рейтинги. На цей раз останні, бо вже від завтра проводити соцопитування законодавством буде заборонено. Отже, соцгрупа рейтингу оприлюднила наступне. 51,8% планують голосувати за Зеленського. 19% за Порошенка, 19,3% сказали, що їм важко відповісти. І майже 10% не голосуватимуть. Опитували 3 тисячі людей з 12 до 16 квітня. Похибка 1,8%.
Інакше відповідали респонденти. Опитані соціологічним центром імені Михайла Трагоманова за Володимира Зеленського готові проголосувати 54% громадян, за Петра Порошенка 44,1% потенційних виборців. Зі своїм вибором не визначилися близько 15% респондентів. Опитано 1800 людей, похибка не більше 2,3%. Штаби кандидатів у президенти погодили час дебатів. Сцен на Олімпійському таки буде дві. З 16-ї години глядачів на стадіоні розважатимуть концертами. Дебати розпочнуться о 19-й. Трибуни розділять у поперек, аби прихильники того чи іншого кандидата не конфліктували. Символіку партії не використовуватимуть. Артистів з піснями запускатимуть по черзі. Квитки кожен із кандидатів розподілятиме серед своїх прихильників. Їх однакова кількість. Поки не визначилися, скільки питань ставитимуть один одному кандидати і хто буде ведучим. І, можливо, якісь деталі проясняться на брифінгу, який відбувається у ці хвилини у штабі Петра Порошенка. Чи вдалося домовитися із Центральною виборчою комісією щодо перенесення часу дебатів на Суспільному? І чи, може, вже відомо, хто буде ведучим дебатів на стадіоні? Можемо бачити цей брифінг наживо. Бачимо, що не розпочався іще брифінг, тож за ним стежить наша знімальна група, тож подробиці будемо мати так само до випуску о 19-й годині. Порядок під час дебатів на стадіоні забезпечуватимуть понад 10 тисяч військових. Це підрозділи Нацполіції, Нацгвардії, Служби надзвичайних ситуацій. Попередили, що будуть встановлені металеві рамки і проводитимуть ретельні обшуки глядачів. Вилучатимуть усі заборонені предмети, а також предмети, які можуть бути використані для вчинення провокації. Наприклад, овочі, фрукти, яйця. В ідеалі бажано взяти документи, телефон і вдягтися за погодою. У відомстві закликали українців поставитися до заходів безпеки з розумінням. Усе це робиться задля уникнення терористичних актів. Ми очікуємо до 60 тисяч учасників, прихильників обох кандидатів під час проведення дебатів. На жаль, при такій кількості, величезній кількості людей завжди зростає рівень терористичної загрози, як і не викликає сумнівів те, що російські спецслужби завжди готові включитися в певні процеси для того, щоб дестабілізувати нашу країну зсередини. Але ми здійснимо все на упередження для того, щоб таких ризиків не допускати. На передовій від початку доби на час до опівдня зафіксували 3 ворожих обстріли поблизу міста Світлодарськ, неподалік Кримського та Пісків. Поранений один український воїн. Минулої ж доби відбулося 8 обстрілів. З мінометів 82-го калібру бойовики накривали наші позиції біля Миколаївки та Водяного. З БМП, гранатометів та кулеметів великого калібру поблизу Пісків, Павлополя, Лебединського, Широкиного і Новоселівки 2. Наші бійці знищили 2 бойовиків і 5 поранили. Суд Мелітополя не визнав наслідком агресії Російської Федерації збиття літака Іл-76 під Луганськом у 2014-му. Нагадаю, тоді загинули 49 українських військових. Суддя Мелітопольського міського районного суду відмовилась визнати, зокрема, загибель Олександра Білого, командира літака Іл-76, результатом агресії Російської Федерації. Про таке рішення суду УНІАН повідомила вдова загиблого офіцера Тетяна Чемаркова, яка, власне, і зверталась до суду з відповідним позовом. 3-річна дівчинка випала з вікна 6-го поверху і вижила. Подія сталася на вулиці Чорнобильській у столиці. Поки нетвереза мати спала, дитина полізла на балкон, звідки й звалилася. Життя дівчинці врятували зелені насадження, які ростуть під будинком. Проте мала дістала серйозні травми, за її життя борються медики. Як з'ясували поліцейські, після того, як дитина впала, її 4-річна сестричка теж намагалася залізти на підвіконня балкону. Проте це помітили перехожі і криком повернули дитину до кімнати. Матері може загрожувати до 5 років позбавлення волі. День краси влаштували вихованкам Дарницького будинку-інтернату. У цьому закладі опікуються дівчатками та жінками, які мають статус інваліда за неврологічним або психіатричним захворюванням. Аби відволікти дівчат від буденних прикрощів, покращити настрій, а декому і здійснити мрію, столична влада ініціювала для них професійну фотосесію для майбутньої фотовиставки. Ідея в тому, щоб
по-перше, дівчата відчули таке внутрішнє свято, да, що вони можуть бути красунями, вони можуть бути гарними. І, звичайно, хотілося б зробити таку виставку, щоб не тільки в закладі, да, розуміли про таку от красу, яка існує, яку ніхто не бачить. Щоб наші депутати, наші чиновники, люди, які приходять до адміністрації, так само побачили, що в нас є такі красуні, які проживають в такому закладі, і з ними потрібно спілкуватися, їх потрібно залучати до максимально до суспільного життя. Такі події цього часу. Наступний випуск СТН дивіться о 19:00. Далі Руслан Свірін про спортивні події дня. А опісля стартує програма «Київ Лайв» з Василем Климчуком. Залишайтесь. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у будинку футболу відбулася урочиста церемонія презентації і спецпогашення марки «Валерій Лобановський 1939-2002». На захід запросили доньку метра Світлану Лобановську і зіркових підопічних великого тренера, володаря золотого м'яча Ігоря Біланова, володаря Кубка Кубків Володимира Бессонова, олімпійського чемпіона Олексія Михайличенка. Вони у присутності міністра інфраструктури Володимира Омеляна і директора «Укрпошти» Ігоря Смілянського здійснили процедуру спецпогашення. Дизайн марки створив відомий фотомайстер Михайло Чернічкін. Марку номіналом 8 гривень випущено тиражем 130 тисяч примірників. Відсьогодні вона вважається введеною в обіг. То, що відбувається сьогодні, мабуть, говорить про те, що ще раз по-новому начинают прочитывать и помнить. Даже там, наверное, он за нами следит. Я очень рад, что я играл под его руководством. Я очень рад, что ребята вместе, которые мы создавали историю, рядом со мной. Я всегда буду помнить, ценить и уважать человека, которого я люблю, ценю. Сейчас. Ценю и уважаю. Так як це офіційна марка України, вона вже сьогодні буде відправлена в 182 країни світу, і це обличчя буде в каталогах всіх пошт світу. Головний тренер Луганської «Зорі» Юрій Вернидуб може покинути команду до кінця тижня. Фахівець не з'явився на післяматчеву прес-конференцію після виліту його команди з Кубка України. Нагадаємо, напередодні «Зоря» програла нижчому за рангом «Інгульцю» 1-2. Остаточне рішення ухвалять після розмови Вернидуба з президентом «Зорі» Євгеном Геллером. «Динамо Київ» – чемпіон. Щоправда, поки що лише регулярного чемпіонату з баскетболу серед жіночих команд. У заключному поєдинку Суперліги підопічні Володимира Рижова не зрадили собі і в четверте протягом цього сезону переграли вдома «Львів» 87-57. Якби киянки програли цю гру, перше місце за додатковими показниками посідав би чинний чемпіон «Київбаскет». А так киянки по ходу гри, експериментуючи з тактикою, впоралися з чвертьфіналістками плей-офф. Перша чверть пройшла майже на рівних. Підопічні Володимира Рижова виграли лише з перевагою 5 очок. Другий і третій періоди спротив гостей слабшав, а відтак і різниця в рахунку збільшувалася. У заключній чверті господарки повністю домінували на паркеті, вигравши цей ігровий відрізок 23-9, а у підсумку 87-57. Эта игра была больше как тренировка перед плей-оффом, потому что мы пробовали разные виды защиты использовать, чтобы понять, какая лучшая защита будет нам использоваться в плей-оффах. Этот матч нам показал, что над чем работать. Есть нюансы, которые надо убирать, и в плей-оффе слабых соперников не бывает. Поэтому будем готовиться. Выиграли регулярку, молодцы девчонки. Была доля неожиданности, потом мы делали свою работу. Надо теперь в плей-оффе делать свою работу, продолжать. Что ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Хай щастить.